Ми маємо справу з людиною, яка проголосила акт відновлення української держави. І це дуже важливо, тому що воно засвідчило перед цим світом, що українська нація бореться за свою державність. Ярослав Стецько – це один із найвідоміших українців другої половини ХХ століття в західному світі. Святослав Липовецький – історик, публіцист, автор понад 250 статей, а також книжок на тему визвольного руху та української історії 19-20 століття. Сам по собі він називав себе маклер без держави, оскільки він представляв Україну, він дуже багатьох пов'язував світових лідерів, а разом з тим він був позбавлений своєї державності. Він був близький приятель Чан Кайші, генерала Франко, тобто багатьох інших якихось діячів. Це пов'язано з двома моментами в його житті. Перший – це 30 червня 1941 року, коли почалася радянсько-німецька війна. Тоді націоналісти проголосили у Львові акт відновлення української держави. Фактично за це вони поплатилися, тому що Ярослав Стецько, якому в той час виповнилось 29 років, він очолив українську державу, власне, очолив уряд, і він і Степан Бандера за це провели кілька років в нацистському концтаборі Заксенгаузен. Друга річ, яка пов'язана з Ярославом Стецьком, це, власне, в 36-му році він відбув дуже важке ув'язнення, він пережив найскладніші допити. Тобто в цей час польська поліція змінила свою тактику. Вони не так били, не так вибивали ці свідчення з людей, але вони допитували через позбавлення сну. І Ярослав Стецько 200 годин пережив без сну. Він згадував, що він сидів на великій табуреці, що в нього ноги звисали, він не мав опори ні в спині, ні в ногах. І вночі його носили від гарячої печі до холодних відкритих дверей навстіж. Це була осінь, щоб він не заснув. Його били, його обливали водою. І це найдовші допити, які пережив хтось із українців. Ярослав Стецько, він виступаючи на процесі, заявив: «Я висував у своїй діяльності тезу, що Україна повинна стати ідейним, моральним і культурним центром, довкола якого повинні зосереджуватися змагання інших поневолених народів». Через 10 років, уже після Другої світової війни, після того, як він відбув ув'язнення в нацистських концтаборах, він створює міжнародну організацію «Антибільшовицький блок народів» АБН, куди входить десь півтора десятка на початку представників різних народів, які борються проти більшовицької системи. Це був міжнародний діяч, який справді мав вплив. Скажімо, з генералом Франко було домовлено, що вояки УПА можуть навчатися в офіцерських школах в Іспанії. Іншого разу Хрущов приїхав до Стокгольма, і Ярослав Стецько зробив дуже маленький жест. Він з букетом квітів відвідав могилу Карла XII, власне, союзника Мазепи. І потім ціла прес-конференція Хрущова, вона була присвячена націоналістам і власне, Ярославу Стецьку. Стецько помер в 86-му році в Мюнхені. Мюнхен – це була така собі політична столиця для українців, тому що це було найближче західне місто до України. Ярослав Стецько – це є така постать кількох епох, різноманітних середовищ. Він, між іншим, найдовше серед керівників ОУН був на чолі Організації українських націоналістів.